Візії та образи. У Музеї мистецтв Прикарпаття відкрили виставку творчих робіт студентів кафедри образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва та реставрації ПНУ. Про свою ікону, представлену на виставці, розповідає магістранка Христина Кравчук. Дівчина працювала у старовинній техніці жовткової темпери. Каже, в такий спосіб створювали ікони ще за часів Київської Русі та Візантії. Це творча ікона, тобто це не копія. Перед нею готувалося багато ескізів, виконаних як і графічних, так і в кольорових. Вона є багато на символіку, тобто тут про неї можна багато що говорити, але якщо конкретно до деталей, так, то от маленькі елементи, та сама драбина чи ангели, кольори, написи, тут все має своє певне значення. Виконана вона в техніці жовткової темпери, на дошці, на ливкасі. В експозиції дипломні роботи, виконані впродовж останніх років. Значну частину виставки складають твори малярства та графіки. Окрім них, також є відреставровані студентами твори іконопису. Завідувач кафедри Петро Кузенко каже, виставка є гарною можливістю побачити, наскільки талановита в нас молодь і які вона має перспективи. На виставці представлено 56 робіт. Ці роботи, вони відповідають основним спеціалізаціям, які виконують наші студенти. Зокрема, це є графіка, це є іконопис, малярство, а також додаткових спеціалізацій, таких як реставрація творів мистецтва, а також художній текстиль. Представлені різні теми, різні сюжети. Переважно це теми, пов'язані з історією нашого народу, з різними визначними особами з нашої історії, нашої культури. Також багато є робіт на сакральну тематику. Директор музею мистецтв Прикарпаття Василь Романець радіє такій співпраці з молодими митцями. Каже, це корисно як для студентів, так і для відвідувачів музею, оскільки так вони зможуть знайомитися з молодим поколінням талановитих художників. Зокрема, виділяє сакральну тематику деяких робіт і те, як вони пасують до споруди музею. Так повезло, що єдиний музей в Україні, який використовує сакральну споруду під музей. Краще показати тут сакральну тематику, бо це найцінніше, що в нас на Галичині є. Ми музей починали з цього. Треба вчити нам і тут в музеї молодих студентів, щоб вони порівняли свою творчість з творцями митців. І вони тоді будуть бачити свою спроможність. Виставка триватиме 3 тижні. Богдана Лисенко, Святослав Іванюк, телеканал 402.